Зіграти з чемпіоном і цим допомогти нашим захисникам. У Кропивницькому відбувся відкритий міський турнір із шашок. Проти всіх охочих зіграв багаторазовий чемпіон України Олександр Коваль. Усі зібрані гроші організатори відправлять на допомогу українській армії. На наших очах розпочинається сеанс одночасної гри з шашок. Міський турнір відкрито. Суперник гравців-добровольців – 17-річний хлопець, який уже 20 разів ставав чемпіоном України. Ну, це все за 11 років там змагання різні. Ну, я кожен день тренувався там 2-3 години. Я вважаю, що це дуже важливий турнір, тому що він дає підтримку ЗСУ. Аби взяти участь у турнірі, вчитель математики Євгеній Кондратюк приїхав із селища Устинівка. Дуже сильний суперник. Враження. Ну, мені якось пощастило, я обіграв. Ну, але це пощастило, бо складно було йому грати. Сеанс одночасної гри разом із принаймні майже 20 учасників. То йому було складно. Свої сили у шашках поруч із Євгенієм випробовують дві його доньки. У мене це мій тато грає в шахи і багато участі приймає в різних конкурсах. По стопах, так сказати, йду трошки. Складно, дуже розумний хлопець. Дуже класно, дуже вміє грати. Важко було виграти, ну це зрозуміло було, що я програю. Загалом у відкритому турнірі взяли участь 20 гравців-добровольців абсолютно різного віку. Є до 12 і 18+. Значить, старший учасник, це, каже, це я записував, 73 роки. От. І маленький ось 6. От. Не знаю, там, от один ще воно 7. От я думаю, після такого турніру ми вже побачимо маленьких наших вихованців, які будуть приходити записуватись у наші секції з шашок. Ініціювала проведення відкритого турніру з шашок волонтерка та мама багаторазового чемпіона Олександра Коваля. Усі зібрані кошти від внесків вона відправить на підтримку української армії. Я вважаю, що це дуже важливо. Ми повинні робити все для нашої перемоги. Всі повинні об'єднатися і все робити, всі на своїх фронтах. Востаннє подібне змагання відбулося в місті щонайменше 4 роки тому. Втім, Марія каже, має намір проводити турніри з шашок регулярно, до того ж у різних районах Кіровоградщини. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».